Заступників вітчизни, свята Покрова, День українського козацтва. Свята всі однакові. Першу чергу, щоб був мир на нашій землі. Але ми сьогодні ще прийшли до того, щоб сказати ні продажу української землі іноземцям. Нам не байдужа доля України. І ми приїхали з різних куточків нашої держави для підтримки руху, нашого руху до перемоги. День українського козацтва, день УПА і день захисників вітчизни. Це три свята в одному. Яке з них більше, ніхто не може сказати. Для нас, українці, вони всі рівнозначно і всі дорогі, оці свята. Так що вітаємо українців святом, бажаємо нам перемоги, ні в якому разі не капітуляція, тільки повна перемога і звільнення наших територій. Поздравляємо всіх. Слава Україні! Слава Україні! Господь, матінка Божа, нам дарує таку погоду, бо сьогодні день Пресвятої Покрови, сьогодні день українського козацтва, сьогодні день української повстанської армії, яку ми вшановуємо і низько схиляємо перед ними голови. Ну і звісно сьогодні день захисника української вітчизни. Вітаю усіх, усім гарного настрою, а нам всім переможте, українцям, перемоги над ворогами, як зовнішніми, так і внутрішніми. Ми українці, ми на своїй повертальній землі однозначно переможемо, досягнемо нашої мети. Слава нашим героям! Слава Україні! Героям слава! Дякуємо! Дякуємо! Бачимо, що українці сьогодні втомилися. Це би не було капітуляції на української землі і не виведення військ з передової. Це дуже просто. Щоб ми сюди приїхали, щоб влада зрозуміла, що ми є народ, і ми даємо такий імпульс, щоб вони нас почули. Тут дуже багато питань до них є, дуже багато. Щоб вони отямилися і не робили важких кроків, як вони говорять, за червону лінію, щоб тої червоної лінії не було. І ми, люди, от приїхали, от іменно народ, той, який не байдужий. Ми приїхали їм показати, що ми є, що нас потрібно так само поважати. Ми приїхали з Прикарпаття. І в нас чотири свята, як ви говорите, так само. Шість людей в шерензі, по шестеро людей. І на відстані розтягнутої руки. Ми перша парадна колона. Маємо ось з військових брати приклад. Сьогодні із побратимами прийшли святкувати свято українського козацтва, свято Покрови, свято захисника вітчизни, свято заснування УПА. Ну, тобто це такий у нас дуже сакральний день. Ну, скажімо так, я націоналіст старої формації. Відповідно, ми починали ще перші марші робити нелегально. Це ще було в 2005 році, був перший марш Покрови. 15 жовтня на Хрещатику. Відповідно, ми для нас це стало доброю традицією. На той момент нам приходилося сили вибивати право собі йти по Хрещатику в цей день. І сьогодні, коли ми маємо змогу і нагоду нарешті пройтися вулицями рідного міста, скажімо так, з відчуттям побратимської підтримки, для нас це велике свято, для нас це дуже гарний день. І сьогодні хочу привітати від імені добровольчого українського корпусу «Правий сектор» усіх захисників і захисниць нашої України. Усім побажати перемоги, адже тільки перемога і тільки перемога. Yeah.
Ми не допустимо продажу землі, що призводить до втрати територій і простору для життєдіяльності теперішніх та наступних поколінь українського народу. Хто за такий наказ, вимогу до президента і влади? Прошу голосувати. П'яте, розірвати дипломатичні відносини, а також усі міжнародні договори з Російською Федерацією та не відновлювати їх до повної деокупації Московії усіх українських територій. Шосте. Домогтися реальних кроків на підтримку України від держав, які декларували безпеку та недоторканність кордонів України в обмін на відмову від ядерної зброї. Прошу проголосувати, хто за таку позицію, хто за таку заяву. Хто за? Проти. Утримався. Одностайно. Зараз є представник Офісу Президента, заступник голови Офісу Президента пані Ганна Коваленко, якій ми передаємо усі ці наші заяви і продовжуємо наш мітинг. Слава Україні! Слава! Землю народу України! Землю народу України! Землю народу України! Ні, не трохи, не трохи. Та не... Как рука? Нормально, не обжег. Втекай.